У Хмельницькій гімназії номер 1 2-го, 3-го ступенів перший дзвоник розпочався із флешмобів від випускників та першокласників. Олександра Тарасова відсьогодні учениця 5-го А-класу. Дівчина розповіла, 4 роки початкової школи багато вчилася, аби бути готовою до екзаменів та вступити до 5-го класу в гімназію. Олександра додає, які предмети здавала. Математику і українську. Мені дуже подобається. Мати дівчини Олеся Тарасова каже, підготовка до вступу була важкою. Ми готувалися на протязі 3 тижнів, вивчали тести, повторювали матеріал за всі 4 роки, які ми навчалися в іншій школі. Та додає, чому обрали з дочкою саме математичний профіль. Математика – це майбутнє, всі майбутні професії будуть зв'язані тільки з математикою. Вадим Білобровий – цьогоріч випускник. Навчається у класі з фізико-математичним напрямком. Каже, готуючись до зовнішнього незалежного оцінювання, з репетиторами не займається. Вадим впевнений, що і в школі можна підготуватись та здати іспити на високий бал. Я планую здавати 4 ЗНО, це там математика, українська мова, англійська. Виходить, проходжу онлайн ЗНО, готуюся по підручниках, по книжках. Планую поступати або в Київ, Львів, ну це політехніка львівська, або КПІ, КНЕУ, отакі університети, або десь за кордон. Його мати Оксана Білоброва розповіла, ще з дитинства хлопець захоплювався математикою. І ми поступили в гімназію. Тут іде не тільки навчання, а й багато такої організаційної роботи з дітьми проводиться. Пишуть реферати Малу академію наук, готують до олімпіади. Всього у Хмельницькій гімназії номер 1 цьогоріч 4 п'ятих класи, один з яких вперше навчатиметься за системою нової української школи, говорить директор Святослав Ратушняк. За його словами, це пілотний проєкт. Всього у Хмельницькому 2 п'ятих класи навчатимуться за цією системою. Це гімназія номер 1 та номер 2. Всі наші вчителі, які будуть працювати в цьому класі, директор школи, заступники, ми цілий рік проходили навчання. Це нові предмети, новий підхід до предметів, є інтегровані предмети, нові курси, такі, наприклад, як STEM, робототехніка, мистецтво, театр. Ми здійснюємо відбір дітей в 5-ті класи, відбираємо їх на основі тих знань, які в них є. За словами Святослава Ратушняка, 25 випускників гімназії номер 1 у 2021 році закінчили навчання із золотими медалями, двоє – зі срібними. Одна гімназистка набрала 200 балів із ЗНО з англійської мови. Катерина Шевчук, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.